Кривавим місивом закінчилося подружня сварка на Сумщині. 28-річну Анну непритомною із опеченим обличчям ледве встигли відкачати. На шиї забійні рани волосистої частини голови, хімічний опік лиця, шиї, кінцівок тулуба загальною площею до 30%, із них глибоких опіків 20-23%. Загальний стан хворої важкий, стабільний. Анна вже прийшла до тями і назвала свого кривдника. Це колишній чоловік Віталій. Про сусіда місцеві небагатослівні. Як сусід знаю, ну, був він судимий, це із розповідів, так сказати, сусідів. Потім жив жінкою, чуть-чуть старшою за мене, йому 50. Чув сварки. Я лично не бачив, як, ну, що бив її, тому подібне. У подружжя двоє дітей, але віднедавна вони живуть порізно. Билися вони пополам. Вона заводила зразу битися, він тільки на порог, вона зразу до його так. І тут, мабуть, вона щось таке, що таке вийшло, бо інакше не могло бути. Билися, лаялися, але племінник Галини частенько навідувався до невістки. Так сталося і цього разу. Цієї неділю вона подзвонила йому, щоб він дитину забрав із універмагу. Він пішов туди, а коли він прийшов, що там у них случилось, я не знаю. Ну, вона пила, вона й гуляла. Вони тут жили, не було спокою мені. За свідченнями постраждалої жінки, колишній банально її прирівнював до іншого. Адже екс-дружина ще й вдвічі молодша. З цього й почалася сварка. На даний час йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею 15 частиною 2, пунктом 4 частиною 2 статті 115, тобто закінченим замахом на умисне протиправне позбавлення життя людини, вчинене з особливою жорстокістю. Як у нього в руках опинилася кислота, жінка й досі не розуміє. Нині ревнивець перебуває під вартою. І за особливу жорстокість злочину загрожує йому від 10 років ув'язнення аж до довічного терміну.